Вона не спачка, що тут нікого не да. Ефективність цього малюнка в першу чергу полягає в тому, що саме ці пікселі, як вони називаються в природі, спочатку, вони маленькі, вони дуже маленькі. Такого, як в нас, поки що ніхто не робить взагалі по Україні. Такого пікселя. Дрібного. Всі роблять більші плями, і це в деяких випадках демаскує більше, ніж маскує. А це... Двері закрою.